Близько 2 тижнів триває протистояння за прибудинкову територію на вулиці Віктора Чміленка, 19, у Кропивницькому. На цьому місці планують будувати гаражі, проте мешканці будинку таку ініціативу не підтримують. Це була наша територія, де стояло в максимумі там близько 30 автівок. Це окрім тих, що стояли тут у нас у дворі. І ми мирно жили до тих пір, поки Віталій Білов не вирішив тут вже почати будуватися. Це наша придомова територія, яка скільки років принадлежала нам. Наша земля. Це наша земля, наше мнение. Ніхто не спрашивав. Ніхто взагалі. Ніяких документів на відказ від цієї території, що ми согласні, ми не підписували. В 2009 році міськрада з підписом Пузакова видала йому дозвіл на будівництво на цій території комплексу гаражів. На сьогоднішній день паспорт об'єкту висить. Ми можемо подивитися, що це, на жаль, не гаражі. Це просто СТОшка, де будуть бокси, обслуговуючий персонал, склад тощо. Нам немає де ставити наші автівки всередині двору. Всі дозволи на розбудову об'єктів наявні. Єдине, не вдається задовольнити жителів будинку. Є всі наявні документи, договор оренди на землю. Цільове назначення земельної ділянки – гаражі. І будувати я буду гаражі. Ніякого СТО там не буде. За словами мешканця будинку Сергія, днями при обході вони виявили руйнування блоку, через що побоюються продовження будівництва. Старожили, котрі проживали в цьому будинку і були при будівництві, знають, що цей будинок будувався на плавунах. Ми вимагаємо, по-перше, зупинити будівництво. Я прошу прощення, то, що люди говорять, для цього существує експертиза. Да? Во-первых, это строительство одноэтажное, раз. Во-вторых, там, где сейчас заливаются фундаменты, больше 20, там, наверное, метров 25 от жилого дома. Я сегодня видел видео, на котором они говорили, что эти трещины с 2011 года. На підставі будівництва конфлікт жителів будинку та представника забудовника загострився. Люди стали блокувати будівельну техніку та мітингувати поряд з забудовою. Приїжджала поліція, сказали, що буде виділено слідчий, і на період розгляду цього справи буде встановлено будівництво. Але будівництво не зупиняється. Він сьогодні пригнав трактор. Добре, що люди побачили і стали стіною. Ничего противозаконного я не делаю. Есть дозвіл на будівництво, ми будуємось. А вони нам заважають. Хоча ми договорились о том, що я зроблю для них парковку, вона зроблена. Я готов ще їх прибудинкову територію облаштувати паркінгом, поставить відеонагляд во дворі, облагородити детську площадку. Но вони не хочуть нічого слышати. Представник забудовника стверджує, що проєкт з благоустрою двору покажуть жителям будинку вже на цьому тижні. Богдан Шевченко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.